Привіт, малята! Сьогодні день Святого Валентина, і тому я хочу подарувати вам ось ці серденька, а ще запропонувати зробити гарну листівку Валентинку. Якщо ви готові, ми розпочинаємо. Ну що, малята, зараз я вам розповім, як зробити цікаву та яскраву Валентинку. Що потрібно підготувати? Аркуш картону, будь-якого кольору, який ви захочете, у мене білий. Підставка або клейонка для наклеювання, серветка, клей олівець, фломастери або маркери та вирізані серденька. У мене серденька всі різнокольорові. Їх у мене 5. Та ще наклейка у вигляді смайлика, але це не обов'язково. І зараз я покажу, ми будемо робити гарну, закохану гусеницю, яку потім можна презентувати як цікаву Валентинку. Що починаємо робити? Спочатку потрібно викласти зелене серденько, жовте серденько, оранжеве серденько, синє серденько та червоне серденько. Подивіться, яка в мене буде довга гусениця і серденько. І ще потім мені буде потрібно наклеїти ось тут, де зелене. Це в мене тут буде голівка моєї гусениці. Але все по порядку. Після того, як ми оце виклали, починаємо наклеювати. Беремо серденько і, тримаючи однією рукою, повністю наносимо на серденько клей. І приклеюємо на те місце, де в нас було викладене серденько. Серветочкою розгладжуємо. Так само робимо з усіма. Після того, коли ми все наклеїли, можна взяти наклейку та наклеїти. Якщо наклейки у вас немає, можна просто намалювати очі та посмішку. Далі, що потрібно зробити? Я ще своїй гусениці намалюю ніжки. Так. І ще намалюю такі гарні вусика. Їх можна зробити різнокольоровими. І так само ніжки. Ось яка гарна вже вийшла в нас весела Валентинка. За бажанням можна ще прикрасити різними візеруночками або написати «З Днем Святого Валентина» або просто слово «Я тебе люблю». Я напишу «З Днем Святого Валентина». Ще можна додати свої візеруночки, намалювати багато маленьких серденьок. Ось яка вийшла гарна в мене Валентинка. Дуже яскрава та весела. Ось і все. Зі святом, мої любі, і до побачення!